Попереду літні канікули, а отже, пора відпочинку. Близько тисячі обдарованих дітей із обласного центру Прикарпаття завдяки соціальній програмі матимуть змогу оздоровитись безкоштовно у Карпатських горах. Детальніше у наступному сюжеті. Соціальна програма започаткована ще багато років тому, у той час директором туристичного комплексу «Буковель», а нині народним депутатом України Олександром Шевченком, минулого року отримала нове дихання з появою тут дитячого спортивно-оздоровчого табору «Артек Буковель». Тисячі дітей як торік, так і цього року оздоровляться тут безкоштовно. Вже стало традицією, що щороку в Буковелі також оздоровлюється дуже багато дітей безкоштовно. Це соціальний табір Івано-Франківськ. Це буде дуже добрий приклад для інших людей, які можуть допомогти тим людям, які неспроможні сьогодні купити власне путівку в будь-який заклад відпочинку, чи артек, чи будь-які інші санаторії для відпочинку своїх дітей. Отож, відомий артек отримав прописку у Карпатських горах. Тут працюють висококваліфіковані педагоги, які знають, зберігають і дотримуються у своїй роботі відомих артеківських традицій. А ще додайте прекрасні умови, гірське цілюще повітря, тобто оздоровлення тут буде незабутнім, переконують працівники табору. Одразу ж після останнього дзвінка очікують зустрічати дітвору. Перший заїзд розпочинається 29-го. Вже травня. Це діти по пільгових путівках, так звана соціальна група з Івано-Франківщини. Протягом літа планується, що дітки будуть приїжджати із зони АТО. Тобто, по можливості будемо залучати, приймати максимальну кількість, скажімо так. На зміну ми орієнтуємося десь на 1000-1500 дітей приймати. Щодо дітей з Івано-Франківська, то тут безкоштовно планують оздоровити близько тисячі учнів, які своїми досягненнями у навчанні, мистецтві чи спорті заслужили стати на якийсь час вихованцем дитячого спортивно-оздоровчого табору «Артек Буковель».